27 лютого 1827 року в Миколаєві народився Володимир Петрович Шмідт. Адмірал, учасник Кримської війни, герой оборони Севастополя, старший флагман Балтійського флоту. У 1873 році в нашому місті вперше відкрилося окружне правління товариства подання допомоги при корабельній аварії. Через 6 років перейменоване в товариство рятування на водах. Метою його діяльності було надання допомоги всім потерпілим на морях, озерах і річках. У 1939 році Спілка радянських музик України була перейменована у Спілку радянських композиторів України, нині Національна спілка композиторів України. Це творча громадська організація, яка об'єднує професійних композиторів і музикознавців, що працюють у музиці академічного напрямку. Налічується майже 500 членів. В Миколаївській області осередок спілки очолює Олег Таганов, композитор і музикознавець, автор ідеї та один із організаторів всеукраїнського щорічного конкурсу юних композиторів «Пентатон». У 1975 році на суднобудівному заводі імені 61 комунара достроково спущений на воду океанський рефрижератор «25-й з'їзд КПРС». Це вантажне судно, обладнане холодильними установками для перевезення вантажів, що швидко псуються.